На Закарпатті правоохоронці затримали лісничого держпідприємства «Міжгірське лісове господарство». Чоловік за хабар здійснював відпуск незаконно зрубаної деревини. Зловмисник вимагав у підприємця 84 тисячі гривень за 24 кубометри необлікованої букової деревини. За оперативною інформацією слідства, лісничий торгував лісоматеріалами регулярно. Поліцейські спільно з іншими колегами правоохоронних структур затримали лісника одного з лісництв, який за хабарі сприяв у продажі деревини. Його було затримано під час одержання 2 тисяч доларів та 12 тисяч гривень. Йому вже повідомлено про підозру за вимагання та отримання службовою особою неправомірної вигоди. Крім того, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне йому може загрожувати позбавлення волі до 10 років.